Тут видно, що заклад розбитий, гральні столи перевернуті, а відвідувачі розбігаються хто куди. Цікаво, але казино вже не раз намагалися закрити, а нещодавно навіть кинули під двері гранату. Тоді ніхто не постраждав, попри зусилля громадян, заклад продовжує підпільно працювати. Активісти вважають, що його прикривають силовики, адже розташований навпроти міського відділу Запорізької поліції. Однак правоохоронці чомусь вперто відмовляються помічати, що казино працює. Цинизм ситуации в том, что он находился прямо напротив городского отделения полиции. Вот. Это больше даже стимул для правоохранительных органов начать работу. Я думаю, что в некоторых моментах им, может быть, даже стыдно кому-то станет.